Вітаємо в Opel Service. Сьогодні в нас в ремонті автомобіль Vectra з заміною передніх пружин. При проведенні діагностики механік виявив поломку нижнього витка передньої лівої пружини. З клієнтом узгодили термін та суму ремонту і зараз виконуємо роботу з їхньої заміни. В процесі ми демонтуємо колесо, поворотний кулак, від'єднаємо тягу стабілізатора, датчик АБС, дістанемо стійку амортизатора у зборі, від'єднавши від кузова. Стягуємо пружину та розпаковуємо стійку. Дістаємо стійку та змінюємо зламану пружину на нову. Встановлюємо новий польовик. Встановлюємо нову опору з опорним підшипником. Збираємо конструкцію за допомогою стяжок пружини. А ось той зламаний виток пружини. На превеликий жаль, якість наших доріг та втомленість металу дають негативний вплив на деталі ходової частини. Зібрали стійку та встановлюємо на автомобіль. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.